після нічного годування популярні підгузки можуть бути незручними для повного животика, оскільки підгузок стискає його протягом ночі, трапляються протікання і шкіра дитини стає вологою. Спробуйте трусики Pampers Pants з посадкою комфорт на 360 градусів, що адаптуються до форми тіла вашого малюка та миттєво поглинають вологу, краще затримуючи її для комфорту шкіри та захисту протягом усієї ночі. Один Pampers – одна суха ніч. Pampers – бренд підгузків номер один у світі.